Друзі, поки ви завзято шукаєте, де б вам навчитися малювати професійно, давайте поговоримо про ваші опції з викладачем. Отже, малювання глобально можна розділити на два види. Це малювання з натури, тобто відтворення реальності, і творче малювання, тобто моделювання якоїсь неіснуючої реальності, яка є тільки у вас в голові. Отже, всі державні заклади художньої освіти будуть давати вам і перше, і друге одночасно, забираючи при тому багато вашого часу, але даючи вам високий професійний рівень і диплом державного зразка. Пришвидшені, не можу сказати швидкі, але пришвидшені професійні курси малювання для дорослих, представником цієї категорії є я як викладач, ми даємо вам спочатку малювання з натури і потім творче малювання, таким чином стискаючи час на навчання. Тобто ми економимо ваш час, даємо вам високий професійний рівень малювання без диплома державного зразка. І третій варіант. Короткі, вузьконаправлені курси якоїсь ілюстрації. Наприклад, ботанічна ілюстрація, фешн-ілюстрація, фуд-ілюстрація і так далі. Під короткі я маю на увазі курси від місяця до трьох. Вони дають вам вузький такий професійний діапазон, в якому ви можете функціонувати. Вони не дадуть вам диплом державного зразка, але зроблять це швидко, дадуть вам результат дуже швидко. Отже, всі три варіанти підходять для рішення певної якоїсь мети. Тому обирайте мудро, обирайте відносно вашої мети і ваших можливостей.